Ну і про ще одну неспокійну ніч в Україні, коли ворог хвилями запускав кілька груп дронів. Зараз ми намагаємося зв'язатися з кореспонденткою ТСН Наталкою Нагорною, котра зараз перебуває на місці обстрілу у Херсоні. Вчора обстріляли залізничний вокзал під час евакуації. Наталю, розкажи деталі, розкажи, що розповідають очевидці, яка ситуація в місті, які зараз обстріли тривають. Бажаю всім доброго ранку. Ну, хочу просто показати вам Херсонський вокзал, як він виглядає зараз. Ну, як чуєте, ходимо по склу, вокзал обстрілюється вже не вперше, вистояла ялинка з іграшками. Зараз тут активно проводяться ремонтні роботи, і скажу по секрету, що навіть вже був один поїзд, який вдалося відправити, хоча людей, які поїхали, мали поїхати вчора, їх вивозили автобусами і відправляли з Миколаєва. Дійсно, дуже багато роботи додали, сама будівля, вона була дуже красивою, але при цьому зараз є пошкодженою. Це було місце, де пасажирів раніше перевіряли, коли вони виїжджали із Херсона, перевіряли документи, і після цього вони вже їх саджали на поїзд. Вчора тут було близько 140 пасажирів, які приїхали на евакуацію. Це був лише один з обстрілів Херсона. Про інші розпитаємо зараз детальніше Олександра Толоконнікова. Він речник військової цивільної адміністрації. Олександре, наскільки сильно потужно били Херсон? Розкажіть, що було за цей вечір та ніч? Ну, вчора обстрілювали Херсон і в день, і ввечері почався обстріл з обстрілу Чорнобаївки. Там четверо людей зазнали поранення. І один чоловік в важкому стані знаходиться, це близько 5-ї години вечора. Потім продовжився обстріл і йшов аж до 19-ї години. І внаслідок одного з таких обстрілів ви бачите наслідки влучання поряд з залізничним вокзалом. Це було о 18:30, і о 18:36 повинен бути відходити потяг на Київ. 140 пасажирів було в цьому потязі, і внаслідок злагоджених таких дій поліцейських, які перевели одразу, коли почули вибухи, перевели людей у укриття. На жаль, один поліцейський, ми знаємо, загинув, ще двоє поранені, поранені двоє пасажирів. Дійсно, дуже потужні обстріли. Знаємо, що Херсон залишився і без світла. Наскільки багато людей зараз не мають змоги мати електрику вдома? Зараз, на жаль, ми маємо таку статистику, 70% міста без світла. Але наші енергетики вже працюють над усуненням цієї проблеми, але поки що не можемо навіть казати про якісь терміни, які будуть відновлені, тому що такі сильні обстріли, і обстріли знову-таки продовжуються, ми чуємо вибухи. Головне, щоб були в безпеці, в тому числі енергетики, і будемо робити все, щоб найближчим часом поновити. Що постраждало, окрім вокзалу? Вокзалу, от вночі прилетіло три шахеди в центр, там є торгівельний центр, туди прилетіло. Домівки постраждали, і це не тільки Херсон, і по Станіславу, і Тягинка. Вчора була обстріляна Микільське, двоє загиблих, в Тягинці один загиблий. Сьогодні вже зранку в Новобереславі знову знайшли тіло чоловіка, який загинув вчора, скоріш за все, внаслідок скиду з дрону. Тобто за вчора тільки 16 людей постраждало, поранені, і троє цивільних загинуло, один поліцейський, двоє поліцейських постраждало, більше 20 наразі. Дякую, Олександр Толоконніков, речник військової цивільної адміністрації Херсона. І зараз я пропоную вам подивитися наш репортаж із Херсона, із Чорнобаївки, на тих місцях, де були прильоти, але де продовжують жити, прибирати і боротися незламні херсонці. На цей вокзал поїздом я приїхала напередодні вранці. Навіть встигла випити кави. Але вже надвечір цей вокзал був розбитий. Постраждали кав'ярні та магазини, також житлові будинки навколо. Перші хвилини після обстрілу на сходах тіла загиблого поліцейського. Ще двоє його колег поранені, постраждали двоє пасажирів. Загалом на евакуаційний поїзд чекало близько 150 пасажирів. Їх вивезли автобусом у Миколаїв і вже звідти потягом на Київ. На ранок на Херсонському вокзалі видно, наскільки він пошкоджений.
На Херсонському вокзалі завжди були посилені заходи безпеки. Ось тут людей перевіряли перед тим, як випустити на платформу. І тут вони, як правило, очікували. Але зараз і це приміщення також розбите. Постраждало і все навколо. Тут добре видно, що обстріли по цій місцині відбуваються вже не вперше. Ці вікна вже забивали, але не допомогло. Що, як у вас справи, скажіть мені, незламні херсонці? Ми тримаємося. Ми тримаємося. Херсон – це Україна. Скло – то скло. Найважніше – це людський ресурс для нас всіх. Ви нас так радісно вітаєте. Слава, що робити, що? Живіте і слава Богу. На вокзалі почти все. Всю лінію побили. Всю. Так що тролейбуси не ходитимуть? Ні, тролейбуси зараз не будемо ходити. Будемо старатися, скоріше, це все зробити. Це наша робота. Це також Херсон, торгівельний центр. Так от розбили. Видно, що і горіло, повиносило шибки. З розбитого вокзалу перший після обстрілу потяг вирушив вже вранці. Через 12 годин після того, як сюди прилетіли ворожі снаряди, з Херсонського вокзалу знову рушає поїзд. Удачі! Спасибо. А це вже Чорнобаївка. Сюди напередодні прилетіло 3 ракети С-300. Побило людські хати. Дуже весело було. Сильно постраждало. Ось наша хата. Що у вас постраждало? Ви ж бачите. Ой, ми забивали якраз вікно сусідки, і в цей самий момент прилетіло. Дуже страшно щось. Я встигла погріб забігти, а потім вже прийшла додому і оце побачила, що вдома таке страхіття теж. Біля сільськогосподарського підприємства дві великі вирви і досі димить. Прилетіли ракети в кількості 3 штук. Постраждало приватне сільськогосподарське підприємство. Об'єкт, навчальний заклад Чорнобаївська середня загальноосвітня школа-ліцей і приватні будинки домогосподарства, які знаходились поруч, і цивільні люди, 4 громадян отримали поранення. Діти у чорнобаївців вчилися переважно онлайн, але в школу все-таки ходили займатися спортом. Тепер це неможливо, тому що ось це – наслідки ракетного удару поблизу школи. А в школу вдається ходити? Ну як, онлайн тільки. Вчимося онлайн. А футбол? А футбол проходить в школі, ходимо в школу. Вже ходити не будемо. Ми збиралися, просто тут завжди не їхали, то на турніри не доїздили. Тепер у школі майже не залишилося цілих вікон. Але уцілів портрет Ласі Українки, яка обіцяє сміятися крізь сльози. З Херсонщини Наталя Нагорна, Ігор Сіри та Олег Мостовий. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».